Майя Густюхіна, 24 роки, приватна підприємець. Розповіде, за останні роки продажі зменшились. Є багато людей, які в мене беруть в кредит, я даю, бо я їх знаю, вони мене. За два, за три рази вони віддають. Не можуть люди, не спроможні зараз. А якщо дадуть ще ці касові ведуть апарати, це буде просто на зашморг. Половина, зараз нас так, половину місць пустих. А то будуть взагалі пусті місця. Додає, після встановлення касового апарату ціна на товар збільшиться на 20%. Якщо 8, скажімо, чи там 10 тисяч касовий апарат коштує, ввести ще всю кодіровку, це ще ж треба теж штрих-коди ввести. Ну, я не знаю, я не економіст, я не якийсь програміст, але по моїх таких звичайних, то по мінімуму треба буде на 20% піднімати ціну. Зараз так ніхто не бере. Хай краще піднімуть, більше зроблять налог, хай на 200 гривень там піднімуть, наскільки вони хочуть. Вже буде не 600, а 850, ну за те, щоб ми не були, не мали цих касових апаратів. Майя Густюхіна сьогодні долучилася до акції протесту на Майдані Незалежності. Каже, хоче, аби президент наклав вето на законопроект щодо застосування касових апаратів. Закон України вже підписаний головою Верховної Ради, переданий на підпис президенту України. І якщо наш президент не подивиться, що вони наприймали дурниці, і таке буде підписувати той закони, ці два закони, 1053-1 і 1073, це ляже величезним тягарем на підприємців, величезним тягарем для покупців і на продавців. Валентин Цінько, 5 років, приватний підприємець, сьогодні теж протестував. Ми зібрались тут на офіційній акції протесту проти прийняття даних законопроєктів, які, на мій погляд, і не лише на мій погляд, а на погляд всього малого бізнесу та підприємця, є вагомою перешкодою для розвитку малого бізнесу. Адже зараз дуже важкі часи настали. Велика кількість громадян наша покидає державу, закриваються малі підприємства через те, що важка економічна ситуація. Голова Ради профспілки захисту підприємництва міста Хмельницького Надія Кнець каже, що стала ініціатором проведення всеукраїнської акції протесту підприємців у Хмельницькому. Ми вимагаємо накладення вето на законопроекти, які вже стали законами, тільки ще не підписані президентом. Ми вимагаємо, щоб Офіс президента і Верховна Рада сіла за нормальний стіл переговорів з підприємцями. І якщо є така необхідність державі завести все на касові апарати, всю діяльність торгівлі, послуг і громадському харчуванні, то це треба починати із консультації з підприємцями. Ростислав Славюк каже, споживач має право вимагати чек. Якщо зможуть ввести облік в всіх сферах, ви знаєте, реформи підуть так швидко, що ми просто навіть будемо здивовані. Якщо цього не зможуть зробити, то в нас буде так, як і всі попередні роки. Споживач має право вимагати чек. Йому не дали чек, значить логічно, може бути контрафактна продукція, яка може бути неякісна. Значить, ми повинні вимагати чек. Якщо він не дали йому чека, він має право поскаржитися, що йому не дали чека. Надія Кнець додає, у вівторок, 15 жовтня, таку акцію протесту підприємці проведуть під Офісом президента. Анастасія Збродва, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.